Пані Бірґі, доброго дня. Я знаю, що ви займаєтесь кібербезпекою. І в мене такі питання про небезпеку інтернету. А чим саме небезпечний інтернет для дітей? Basically, the internet is just a tool for doing things. Інтернет зазвичай це є як інструмент, і він є навколо нас, але чим більше він нас оточує, тим більше можуть і різні шахраї використовувати його не для правильного використання. І це може зашкодити нам. Інтернет, він схожий як на оточуюче середовище, він може бути безпечним і небезпечним. Так само, як ми навчаємо дитину, як ходити та переходити дорогу, ми повинні навчати так само дитину, як користуватися інтернетом. And a lot of crooks can reach everybody who is online. Отже, про користування інтернетом це те, чого потребує весь світ, чого потрібно нам вчитися. Інтернет несе якусь небезпеку не тільки для дітей, але й для вчителів. Тож вчителів теж треба вчити правильно користуватись світовою мережею. Teachers have different kind of responsibilities. Вчитель, коли вибирає різне навчальне середовище, наприклад, таке як Kahoot чи ще якесь інше, він має перевірити, чи це безпечне середовище для користування. І зараз вчителі не знають, чи ті онлайн-ресурси, які вони мають, чи вони є безпечними чи ні. І ти, як вчитель, коли працюєш, в тебе є дуже багато інформації про дітей, і ти не маєш права ходити і пліткувати про дітей та їхніх батьків. Отже, хорошими правилами для кожного з нас, щоб для користування, це використовуй хороший пароль входу і різний для різної сторінки. Думай перед тим, як щось постити. І будь добрим до інших. Отже, важливо знати різні трюки і бути обачним, щоб не втратити власні кошти. Як ви думаєте, який технологічний стан має бути в українських школах, щоб наші учні не відставали по рівню освіти від інших учнів в розвинутих странах? In Estonia we don't also have so much money. У нас в Естонії так само немає достатньо коштів. І ми вирішили для шкіл зробити таке правило, що ти приносиш свої електронні засоби з собою. Школа забезпечує тебе хорошим інтернетом, безпечним інтернетом. Вчителі так само мають своє власне обладнання, яке їм надає школа. У нас є також комп'ютерні класи. І так само в нас є інформація про те, що ти можеш робити на своїх лекціях. І коли кожен робить маленьку річ, тоді всі щасливі. Діти в Естонії можуть на всіх уроках використовувати девайси? В нас навіть вчителі спорту, у нас всі використовують різні технічні засоби, вони використовують телефон для того, щоб вимірювати, так само зазнімати відео і потім подивитися, які були помилки. І в математиці дуже багато вправ використовується. І так само мобільний телефон має дуже багато сенсорів, які вони можуть використовувати для вивчення науки, а мовами вони можуть бути з'єднаними разом зі світом. І в кожному предметі ти маєш можливість робити колекцію фотографій, так само відеоколекцію. І тоді ти запам'ятаєш свої шкільні роки як чудесний час. Українські вчителі ще вважають, що гаджети вони відволікають від заняття. Що б ви їм порадили? Отже, учні, це, мабуть, більше навіть те, що вчителі неправильно розуміють використання технологій на уроці, тому що вони не знають, як їх можна застосувати. Насправді, це більше стосується того, що вони можуть не використовувати систему менеджменту в класі. Тобто, що вони не можуть дотриматись, вони не можуть витримати дисципліну в класі. В Естонії ми почали використовувати електронні щоденники. Отже, оцінки і все спілкування з батьками перейшло на онлайн. Отже, це означало, що в кожному класі має бути комп'ютер та проектор, і вчитель повинен використовувати комп'ютер повним чином. І так само ми написали програму використання технологій, і тому це теж допомагає. Тож Естонія почала цей шлях ще 10 років тому. 10 years ago was the e-school, and everybody must use, and we so much. Отже, в нас така реформа відбулася 10 років тому назад. Перші 3 роки всі плакали, ми це не витримаємо, в нас це не вийде, але в нас це вийшло.
А чому вони плакали? Чому ж вважали, що не вийде? Too much work. I have to use technology that I don't know. Спочатку їм було важко, тому що вони не розуміли, це займало багато часу. І так само, коли вони зрозуміли, що цифрові технології це добре і що це єдині, тоді стало все краще. Example, I heard your deputy. Я чула, що ваш міністр говорила про те, що 50 шкіл вашого в вашій країні почнуть використовувати електронні щоденники. So, when you have both the paper one and e-one. І якщо залишити обидва, тобто залишити і паперовий, і комп'ютерний, то, звісно, вчителі продовжують використовувати паперовий, тому що він легший для них. І коли вони для себе дізнаються про те, що цифровий може вирішувати ті частинки пазлу, які вони не розуміли, у них залишається вільний час. Вони зможуть побачити про всі навики дитини теж на одній сторінці. І тоді це всім сподобається, всі цього захочуть. Тобі потрібно мати щось добре. Як вчителі в Естонії вчили працювати з цими технологіями? У нас є також подібні відбуваються конференції до вас, і в нас також відбуваються майстер-класи, і де вчителі можуть відвідати також когось, хто є майстром в цьому. І ми маємо також освітні технології, які допомагають вчителям. Я не бачу якихось перешкод для того, щоб ви через 5 років були там, де ми зараз знаходимося. Я бачу, що ви це все робите правильно.